Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про мої аромати на весну. Підписуйтесь на мене, я буду продовжувати розповідати. Я дуже люблю аромати на весну, які нібито трішки відбивають те, що коїться навколо мене. Тобто, якщо у нас весна і якщо у нас квітнуть квіти та дерева, мені дуже подобається, коли в моїх ароматах є оці ноти квітіння або зелень, о, щось таке. Я вам зараз покажу та розкажу, що ж за аромати мені на зараз дуже-дуже подобається. Тут не буде ніякої ніші, тільки один люкс. Розпочинаю з аромату, який ви знаєте 100%. Якщо ви не знаєте цей аромат, ви знаєте його прадіда, мабуть, прадідуся 100% ви знаєте. Це аромат Flower by Kenzo, а це аромат Flower by Kenzo туалетна вода 21-го року. Якщо ви досі не знаєте, як відрізняти аромати Flower by Kenzo, дивіться на квітку. Квітки різні. Ось, по квітках ви відрізните, ви зможете відрізнити всі аромати. Отак. Якщо ви пам'ятаєте цей аромат, не цей, а класичний, коли він тільки вийшов, а він же ж вийшов дуже-дуже багато часу тому, це десь майже вже 30 років. І якщо ви пам'ятаєте рекламу цього аромату, ви пам'ятаєте, що там така дуже гарна, красива дівчина, і там таке поле, і там такі маки, і усі вони квітнуть, і вона там гуляє. І ідея цього аромату, що такий повинен був бути аромати м'який, ніжний. Але якщо ви пам'ятаєте ті самі перші аромати, ви пам'ятаєте, що вони не м'які, не вони дуже різкі. Вони дуже-дуже такі, дуже гучні. Flower by Kenzo – це гучний аромат, я пам'ятаю. І як на мене, а я дуже люблю Flower by Kenzo, дуже-дуже-дуже, але як на мене, ось таким повинен був бути Flower by Kenzo, ось той перший. Бо цей аромат, він більш такий, він більш спокійний, він більш нібито такий трішки пудровий, він більш квітковий, він більш такий ефірний. Етерний. Щось таке, знаєте, ну, не гучне, легесеньке, дуже-дуже красиве, як хмаринка. Ось. Дуже класний аромат, мені подобається. Він не схожий на класичний аромат, але він, знаєте, він такий на весну, коли ще не дуже тепло, це просто ідеально. Інший аромат, зовсім інший аромат. І я хочу сказати, що цей бренд, його дуже ж якось недооцінюють, як на мене. Він дуже класний, це Оскар де ла Рента. Придивіться до нього, його можна знайти по чудовим цінам. Зокрема, аромати в таких пляшках. Тут у мене Live in Love аромат називається, і він квітковий, але він дуже зелений. Тут є квіти, але всі квіти, вони так, знаєте, зелені квіти. Як на мене, цей аромат може бути навіть унісексовим. Знаєте чому? Незважаючи на те, що тут багато квітів. А як ми знаємо, дуже багато людей каже, що квітковий аромат – це взагалі-то жіночі аромати, але багато чоловіків вдягають на себе ці квіткові аромати без проблем. Цей аромат, він квітковий, так, але він зелений. І через те, що він зелений, він дуже-дуже буде класний і на чоловіках теж. Так, чим він мені так подобається? Він про ось оці, знаєте, перші дні, коли все квітне, і коли ви виходите на вулицю, і ви відчуваєте оцей запах
зеленої трави, оцей молодої такої зеленої трави і плюс квіти. Це весна. Це просто весна у пляшці, дуже класний аромат. І зверніть увагу на цей бренд, бо якщо ви не знаєте Оскар де ла Рента, вони роблять дуже класні вбрання на церемонії, на свята. Ось які у них оці сукні, оці всі вбрання, ось такі у них і аромати. Вони дуже класні, дуже вишукані. Ну і це ж величезний плюс, що вони і недорого коштують. Інший аромат, і для мене цей аромат, він відкриття і така, знаєте, такий аж нібито подарунок. І чому? Саме через те, що я трішки побаююсь троянд цього бренду. Це Guerlain, це один з моїх найулюбленіших брендів. Це у нас Bloom of Rose. Так, я не люблю троянду, але я вам зараз розповім. Чомусь так вийшло, все, саме в цьому ароматі. Це у мене, до речі, eau de toilette. Бо є ще eau de parfum. Саме в цьому ароматі все це якось класно так зроблено, він розкривається нам цитрусами. І потім тут є лаванда. Я взагалі лаванду не люблю. Зокрема, лаванда, ось ця реалістична лаванда, яка ось там поле лаванди, це ну просто це щось. Це для мене просто жах. Є магазини такі, знаєте, я не пам'ятаю їх назву, там продають тільки всі речі з лавандою. Тобто від мила з лавандою до шампуні з лавандою, до навіть там печиво з лавандою. Ну, там все про лаванду, все-все-все. І я коли проходжу повз таких магазинів, це просто щось, це для мене щось страшне. Іноді лаванду продають на, там, на ярмарках, на оцьому всьому. Я обходжу так просто 3-4 ряди за оцією лавандою, бо це для мене неможливо. Але тут, мабуть, ну вона ж, це ж не реальна лаванда, це ж лаванда з пробірки. Тут від лаванди, як на мене, залишається тільки оця, знаєте, холодна така, холодна частина лаванди. Це коли ми відчуваємо лаванду, ми відчуваємо таку трішки холодність, так? Оце в цьому ароматі воно є. Плюс до цього тут ще є і білі квіти, тут ще є і солодкість, але ця солодкість, вона, знаєте, вона не, це не дуже солодкий аромат. Плюс тут є цитруси, плюс тут є оця троянда, плюс білі квіти. Тобто у нас тут цитрусово-квітковий, трішки холодний аромат, дуже прозорий, дуже класний. Але, ну, як бачите, я їм користуюся, мені він дуже подобається. І це ви можете зрозуміти навіть з того, як багато я використувала з цієї пляшки. Тут ще один аромат, і ви його можете пам'ятати по відео, який я зробила десь місяця три тому. Я вам розповідала про аромати секонд-хенд, які я купила. Ну, не дуже у мене все там добре вийшло. Я вже не пам'ятаю, скільки там на 100%, щоб так сказати. Але десь 60% на 40. Тобто 60% ароматів були норм, а за 40% ароматів мені віддали гроші. Цей аромат Escada, і він називається Escada Especially Me Delicate Notes. Тобто делікатні такі тут ноти в цьому ароматі є. Що я можу вам сказати про цей аромат? Цей аромат, мені він нагадує Деліну, Parfum de Marly Деліна, але не Деліна оця класична Деліна, а Деліна La Rose, та Деліна, яка така більш водяниста Деліна, вона така більш свіжа, ось щось таке. Тобто тут у нас є
зараз одну хвилинку, я знайду, чи так вона називається. Especially. Especially Escada. Так. Що тут у нас є? Тут у нас є і троянда, і цитруси. Що я тут відчуваю? Я тут відчуваю троянду, але троянда не яскрава троянда. Троянда, яка ось після дощу біленька, малесенька, молода. Троянда після дощу, вона така, знаєте, не важка, зовсім не важка. Такий дуже прозорий, дуже класний аромат. І цей аромат, його тут не дуже багато, тут 30 мл, у мене десь половина цього аромату. Я розраховую його закінчити ось уже скоро-скоро разом з іншим ароматом, про який вам я незабаром теж розкажу. Інші аромати, цей аромат, це для мене... Я його дуже люблю. Це аромат від Issey Miyake. І називається він Drop Dissé. Ось так. В цієї лінії ще є два інших аромати. Один синій, один зелений. Ні той, ні той. Я можу сказати, що вони мені подобаються дуже. Оцей найкращий. Тут сірень. І тут не тільки вона. Тут ще є інші квіти. Тут ще є такий, знаєте, трішки такий мігдальний запах. Запах класний, дуже класний аромат. Якщо ви знаєте, як пахне сірень, а я впевнена, що ви знаєте, бо це такий запах, який ви не можете не знати, якщо ви мешкали чи мешкаєте там, де квітне сірень. Бо це такий запах, він як, я не знаю, є такі запахи, коли ви один раз його почули, ви його вже запам'ятовуєте на все життя. Так ось, у мене таке враження від цього аромату. Ось так я йду повз кущів з сіренью. Це ж не сірень, господи, це ж бузок. Це ж бузок українською мовою, так, люди? Пардоньте. Я ось іду повз у цих кущів і можу туди засунути голову в ці кущі і просто... Чую носом оці всі квіти, які ось так навколо мене, ось такий запах, він такий класний, це такий супер класний квітковий запах, це коли ось тільки-тільки все це квітне, ось це просто неймовірний запах, якщо ви шукали собі оцей же ж бузок реалістичний запах, більше не шукайте, ви його знайшли. Потім іще один аромат. З цим ароматом у мене, знаєте, я була вражена тим, що мені цей аромат сподобався. Чого саме? Це у нас Beautiful Belle від Estée Lauder. Не треба його конфузіть з ароматом Beautiful від Estée Lauder. Це зовсім інший бренд, зовсім інший аромат з іншої епохи. Цей аромат, він квітковий, але тут є мімоза. Чому я з мімозою не дуже дружу? Є такий аромат від Guerlain. Guerlain, як я вже казала, це один з моїх найулюбленіших брендів, який називається Champs-Élysées. І там є мімоза. І я не можу цей аромат носити. Люди, для мене запах мімози – це те саме, як взяти такий, знаєте, мішок з пилюкою, дуже багато пилюки, і вдарити мене просто по голові оцією пилюкою. Оце буде таке враження, що у вас оця пилюка, вона у вас і в носу, і в голові, вона у вас везде, повсюди вона у вас. Ось, от таке враження в мене від мімози завжди. Ось мімозний оцей запах, я його не переношу саме через оцей пил, який у мене ось асоціюється він з пилякою. Але в цьому ароматі такого немає. Я не знаю, що вони тут зробили, але у мене нема такої асоціації. У мене тут залишається лише мімозний запах, але без оцієї пилячної, без
Ще раз, пардон, я сьогодні розмовляти не можу без оцього хвоста з пилюкою. Ось, так що мені цей аромат дуже подобається. Тут багато квітів. Вони саме через те, що тут багато квітів, і тут білі квіти. Це такий, знаєте, квітковий аромат, плюс ось ця ж мімоза. Він може бути інтерпретований як аромат, ну, скажімо так, для жінок елегантного віку. Але я так не думаю, знаєте, бо багато хто каже, мімоза – це для жінок більш там, кому вже там за певний вік, і для мене це не так. Класний аромат, актуальний аромат, квітковий, елегантний, але без у цього вінтажного плюс цього додатку. Так, далі. Ще один аромат, який мені дуже подобається. Це не самий мій улюблений аромат з цієї серії. Чому я вам не показую самий мій улюблений аромат? Тому що, як на мене, на весну, ну, він не дуже класна ідея на весну. Чому? Інтерді від Givenchy, і це інтенсивна версія. Мій улюбленіший аромат – це руж. І руж, він не той руж ультім, який ось вийшов торік, а руж, який вийшов у 21-му році, мені здається. Так, у 21-му році. Це біло-квітковий аромат, плюс тут ще і є ноти кунжута. І він, як на мене, він трішки легший, ніж отой руж. Бо руж там, ну просто там дуже-дуже багато білих квітів. Тут цей трішки легче, трішки більш такий прозорий цей аромат. Ну, я не можу сказати, що він, знаєте, прям прозорий-прозорий такий, знаєте, це теж лянтардії, це теж білоквітковість, це теж ванільність, але він легше. І мені він дуже-дуже подобається. Не знаю, чи через оцю ноту кунжута, чи просто через те, що він легше, його легше носити. Зокрема, навіть я люблю дуже багато пшиків робити, іноді з руж у мене так бувало, що я так перепшикувала класно. Ось, але це теж дуже-дуже такий класний аромат цієї лінії. Якщо ви не знаєте цю лінію Лянтарди, я вам дуже раджу її потестити, бо вона супер-супер класна. Інший аромат, він теж від Givenchy, і тут з цим ароматом, я не знаю, що в цьому ароматі, я не знаю, що вони туди наміксували, але цей аромат, він подобається людям. Я кажу людям, тому що я не можу сказати, що він подобається чоловікам або жінкам, він подобається людям взагалі. Так ось, це Leaf Irresistible від Givenchy, і це Blossom Crush. Ось у мене так небагато його залишилося. До речі, ось саме цей аромат, я його буду добивати разом з цим ескадою. Не тому, що він мені не подобається, а тому, що в мене є ще одна пляшка. Так ось, в цьому ароматі у нас є цитруси, у нас є фрукти, у нас є... Що тут у нас є? Давайте я вам зачитаю, щоб ви зрозуміли, що в ньому нічого такого вау-фактора тут немає, але щось у ньому є. Так, знайшла. Це горький апельсин, бергамот, півонія, яблуко, чорна смородина, малина, троянда, какао, ваніль, кашміран, мускус та амбервуд. Тобто всі ноти, вони такі, знаєте, звичайні, як би то сказати, звичайні ноти, так? Але як-то вони так заміксовані, що цей аромат, він прозорий, він класний, але він стійкий. Але він дуже компліментарний, і він подобається людям. І в ньому немає нічого такого, знаєте, складного для розуміння. Він класний, компліментарний, фруктовий, цитрусово-фруктовий, солоденький, але не дуже солодкий аромат. Супер! Просто супер. Це просто магнит. Це магнит для компліментів. Ще один аромат. І я його ношу, я
більшість разів я його ношу сама по собі вдома. Це мій такий аромат для себе вдома. Ну, не тому, що я якось боюсь в ньому виходити на вулицю, в ньому такого нічого нема. Це Гуччі, і це Гуччі з ромашкою. І тут він дуже-дуже класний, цей аромат, і я не дуже люблю ромашковий чай, наприклад, мені сам просто смак не подобається. Але в цьому ароматі сама оця ромашка, вона її відчуваєш, її дуже-дуже класно відчуваєш. І він, оцей аромат, він стає таким, я не можу сказати, що заспокійливим, бо це ж ви ж її не випиваєте, так? Але він такий, який, знаєте, медитативний аромат, як на мене. Тут ця ромашка плюс білі квіти. Тобто це такий, знаєте, коктейль для себе. Ви вдома, нічого не робите, чи серіальчики якісь там дивитесь, чи розслабляєтесь, чи робите свої там домашні справи. І цей аромат, він просто, він на вас, і він такий, вам в ньому класно, вам в ньому дуже-дуже класно. Я не знаю, але ось саме весною я його дуже люблю носити на собі. Я взагалі думаю, що цей аромат Гуччі повинні були зробити його в лінійці в нішової, яка у них теж є. Бо тут ризик. Бо я знаю, що цей аромат хтось любить, хтось не любить. Більшість його якось не дуже розуміють, бо кажуть, ну і що тут такого? А він мені дуже-дуже подобається, так що вони ризиканули дуже-дуже багато, коли його випустили у звичайну лінійку ароматів. Так, цей аромат у нас, взагалі у мене з цим брендом, знаєте, якось вони перестали виробляти той аромат, який мені дуже сподобався. І у мене не було шансу просто купити ще один флакон, щоб його там в загашник свій покласти і очікувати, коли той флакон, що в мене є, вже я його закінчу. Вони мій аромат зняли і все. Я сказав, що я не буду більше ці аромати тестувати, бо я не хочу, я на них просто дуже ображена. Це Нарцисо Родрігес. І тут у нас аромат, який називається Musk Noir Rose. Тобто мускус, чорний мускус, коротше, мускус, чорна троянда. Так. І тут є троянда, але для мене тут вона, ну, є, не є, я не знаю. Для мене тут ця слива, яка тут є, вона майже для мене не просто слива, а така, знаєте, трішки копчена слива. От, знаєте, такі сушені сливи, і вони не сушені, такі, не такі, як сказати, дебелі, такі сушені, що ви їх не можете вгризти, а вони більш такі м'якенькі. Ось у них є такий запах трішечки якось прикопчений. Ну, як я вам кажу, прикопчений, я просто не хочу, щоб хтось подумав, що тут насправді прикопченим пахне. Ні, копчений, але ну, не копчений, як не знаю, як там м'ясо копчене. А ось таке, знаєте, як у чорнослива. Ось, і потім тут є квіти, і тут є такий трішечки мускус. Це теж дуже-дуже класний, дуже заспокійливий, класний, спокійний аромат. Мені він дуже подобається на кожен день, просто супер. І я закінчую цей випуск свій іншим ароматом, який мені теж дуже подобається, який, і коли він вийшов, він був зроблений для того,
щоб більш молоді клієнти приходили до цього бренду. Але як на мене, цей аромат, якщо він вам подобається, скільки б вам не було років, купуйте його та носіть його, бо він дуже-дуже класний. Це твілі від Hermès і це класичний твілі. Якщо вам хочеться щось з імбірем, бо тут є імбір, але більш такого, більш прозорого імбіря, я вам раджу піти до іншого аромату, там біла оця кришка, і він називається Hermès Twilly au Ginger. Він більш такий легкий, цей імбір. Так ось, тут у нас є імбір, тут у нас є цитруси, тут у нас є білі квіти, тут у нас є ваніль, ну, тобто все, як нам то... Все, як нам то подобається. Він дуже-дуже класний, він дуже радісний, цей аромат. І він трішки такий пікантний, бо він трішки такий гостренький, але це не, він не гостренький через перець, він гостренький через саме цей імбір. Він класний. І як на мене, на весну, ну це просто супер. Дуже він мені подобається, дуже-дуже-дуже. Ось. Це все, що я вам хотіла розказати про сьогоднішні аромати. І я вас вітаю ще раз. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. Дякую вам за вашу увагу. І будь ласка, пишіть мені коментарі, як вам ці аромати, чи подобаються, чи не подобаються, чи ви їх знаєте взагалі. І ми з вами побачимось у середу. Па-па!